Америку нині випробовує торнадо. Зокрема, в Оклахомі потужний вітер швидкістю 150 км за годину приніс із собою град завбільшки з тенісний м'яч. Він зривав дахи з будівель і перевертав автомобілі. Кілька десятків людей поранено. А у штаті Айова торнадо просто розтрощив залізницю і вантажний потяг з цистернами. Цей регіон у США називають алеєю торнадо. Їх тут за рік проходить більше 10. На початку травня сильні вітри забрали життя 5 людей.